5 травня єпископ-помічник Львівської архідіецезії Едвард Кава очолив урочисту святу месу у парафії Різдва Йоанна Хрестителя в Мостиськах, під час якої був рукоположений в деякони Ян Гано, семінарист 5-го курсу нашої архідіецезії. Літургію також співслужили настоятель парафії отець Владислав Дерунов, директор відділу загального душпастерства отець Славомір Зелінський, ректор семінарії отець Петро Бжеський, префект отець Петро Дохтич, духовні отці і священники із навколишніх парафій, а також попередній довголітній настоятель парафії у Мостиськах отець Юзеф Лігович, котрий уділив деякону Яну таїнство хрещення, а також всілякими способами підтримував родину Гано. Вже усна нового закладу не кощується. З помогою Пана Бога і нашого Збавителя Ісуса Христуса вибираємо того нашого брата до стану діаконату. Богу мені, Пане Боже! Чи своєму ординаріуszowi przyrzekasz cześć i posłuszeństwo? Przyrzekam. Niech Bóg, który rozpoczął w Tobie dobre dzieło, sam dokona. Новоосвячений діякон Ян походить з великої родини, котра виховала для церкви 12 дітей. Старший брат Яна Андрій вже є презвітером нашої архідіецезії, а сестра служить у згромадженні сестер Гонораток. О півдні 6 травня до санктуарію Матері Божої, плекальниці людських надій у місті Стрию Львівської області з'їхались духовенство і вірні та гості з-за кордону. Щоб розділити радість деяконських свячень семінариста 5-го курсу Львівської вищої духовної семінарії Андрія Фічука. Святу месу очолив єпископ-помічник Львівської архідіецезії Едвард Кава, котрий виголосив проповідь і рукоположив у деякони Римсько-католицької церкви семінариста Андрія Фічука. Чи хочеш ти бути присвячений служінню церкві через покладання моїх рук і дар Святого Духа? Чи присягаєш своєму ординарному пошану та послу? Не зайди, нехай сам Бог довершить це благе діло, яке він почав у тобі. Літургію співслужили також ректор семінарії отець прилад Петро Бжеський, попередні настоятелі парафії у Стрию отець прилад Ян Нікель і отець прилад Юзеф Лігович, директор відділу загального душпастерства митрополичої курії отець Славомір Зелінський, духовні отці вищої духовної семінарії та священники з навколишніх парафій. Восьмого травня у спомин святого Станіслава єпископ-помічник Львівської архідіецезії Едвард Кава очолив святу месу з нагоди парафіального відпусту у Щерці. До місцевості Щерець з'їхали священики з деканату Городок, гості з семінарії, отці з греко-католицької церкви зі Щерця та околиць, а також настоятель православної спільноти Української автокефальної православної церкви, а також сестри-серцянки з Рудок та Львова. Настоятель парафії, отець Олександр Бішко, оголосив, що після відпусту парафія розпочинає ґрунтовну реставрацію парафіального храму, останнє відновлення якого відбулося 1920 року, і просив єпископа Едварда благословити це велике діло. З'їзд семінаристів з усієї України, котрий тривав кілька днів, розпочався 14 травня з представлення семінарій під час спільної вечері у Брюховичах. В суботу семінаристи відвідували святині Львова. Важливим моментом була зустріч у палаці архієпископів львівських з митрополитом Мячеславом Мокшицьким, яка закінчила спільним обідом. На закінчення екскурсії у Львові була свята меса під проводом митрополита Львівського. В неділю семінаристів відвідав єпископ-помічник львівський Едвард Кава, який очолив святу месу і скерував такі слова: «Будьте свіжі Богом, бо ви є серцем дієцезії». Закінченням зустрічі стало змагання за кубок митрополита, у якій перше місце зайняла семінарія Redemptoris Mater з Києва, друге місце посіла семінарія Redemptoris Mater з Вінниці, а Ворзелівська семінарія зайняла третє місце. Наступного року зустріч семінаристів відбудеться у Ворзелі. Ви повинні бути відданими нашому Господові Ісусові Христові та Його церкві. Душпастерській праці у єдності з вашим єпископом чи настоятелями.
З цього судитиме вас Бог і ваше сумління. Лише така вірність дасть вам спокій сумління та відчуття щастя. Дев'ятнадцятого травня в часі святої меси у Львівській митрополичій базиліці архієпископ Львівський Мячеслав Мокшицький рукоположив у презвітери католицької церкви деяконів Анатолія Русіна та Войцеха Божешковського, котрі проходили формацію у Львівській духовній семінарії Римсько-католицької церкви. Будьте священниками завжди і всюди так, як святий Зигмунд Щенсний Фелінський, в'язень сумління, вигнанець царської Росії. Відкривайте двері Христові так, як святий Йоанн Павло ІІ, і будьте ревними послідовниками святого Йозефа і Бельчевського. Чи на хвалу Бога та вчинення християнського люду хочеш побожні і з вірою справувати містерія Христуса, а зважча евхаристичну офіарю і сакрамент покути, згодні з традицією Кощова? Хочемо. На урочистість прибули єпископи-помічники Леон Малий та Едвард Кава, єпископ-емерит Мар'ян Бучик, генеральний вікар Львівської архідіцезії отець інфулат Юзеф Павлічик, ректор Львівської вищої духовної семінарії Пьотр Бжеський, вихователі семінарії, священники, монахині з різних парафій Львівської архідіцезії. На урочистості були присутні родичі неопрезвітерів та представники з їхніх родинних парафій. Отже, сьогодні ми маємо змогу оглянути виставку пленерних робіт студентів Львівського коледжу декоративного і ужиткового мистецтва. Ми побачимо з вами 14 робіт, виконаних в різних техніках, в основному домінуватиме акварель. Впродовж 4 років наша організація, власне, за сприяння Римсько-католицької курії і ксенза архієпископа Мячеслава Мокшицького, організовуємо в Соколівці службу. І, власне, на протязі останніх 2 років ми там проводимо акції прибирання. На акції прибирання я запрошую своїх студентів, і частина з них долучається відповідно до роботи фізичної, а частина з них бере участь в мистецькому пленері. Ну і ще хочу сказати, що сьогоднішня виставка була б неможлива без пана Андрія Колотая, завідуючи сектором експозиції музею етнографії, який допоміг мені ці роботи оформити. І сьогодні в такому прекрасному вигляді ми будемо їх споглядати. Дякую. Дякуємо, бо дуже і права для студентів. Так. Блажений Папа Павло VI буде проголошений святим у неділю 14 жовтня цього року під час святої меси на площі Святого Петра у Ватикані, що збігатиметься з проведенням 15-ї звичайної асамблеї Синоду єпископів. Про це було оголошено під час консисторії кардиналів з нагоди затвердження канонізаційних справ, яку Святіший Отець очолив у суботу 19 травня. Разом з блаженним Павлом VI відбудеться канонізація сальвадорійського мученика Оскара Арнульфо Ромеро, котрий був убитий 24 березня 80-го року під час служби Божої в лікарняній каплиці Божого проведіння пострілом у голову бойовиком праворадикального ескадрону смерті. Єпископ Ромеро був убитий, коли тримав у руках пресвяті дари, а його кров залила вівтар. Вбивство сталося день після проповіді, у якій Ромеро закликав солдат-християн-сальвадоріанців припинити насилля і порушення прав людини. Папа Павло VI відомий тим, що довів до кінця початий попередником Другий Ватиканський собор. У 1965 році він заснував синод єпископів, призначив архієпископів Альбано Луціані, Кароля Войтили і Йозефа Ратцінгера кардиналами, які згодом стануть його наступниками. 24 червня 1967 року видав знамениту енцикліку «Humane Vitae», у котрій Павло VI, не відкидаючи людської сексуальності, засудив штучний контроль над народжуваністю і контрацепцією, що викликало великий резонанс у тогочасному суспільстві. Боже, яка ж то невиповідяна доброч Твоя, że tak sam dla nas wszystko czynisz. Żądasz jeno od nas,
dobrej woli, aby dusza, jak ten miękki wosk, nie stawiała ci oporu. Jestem, Panie, od Ciebie życie wziąłem. Powiedz mi, proszę, o mój Boże, co chcesz, abym uczynił. Zorze, daj lub daj mi noc czarną, by wszystko zasłoniła. Tylko mi co chcesz, abym uczynił? Twoją na zawsze jestem, Panie, od Ciebie życie wzięłam. Powiedz mi, proszę, o mój Boże, co chcesz, abym czyniła? Twoim na zawsze jestem, Panie, od Ciebie życie wziąłem. Życia duch wszystko mija, dlatego